для мене це погано, особливо коли слухають голосно і в публічних місцях, тому що я не підтримую те, що спонсорують російський бюджет. Я слухав, але відмовився після початку повномасштабного вторгнення. Весь російський контент особисто в мене був виключений взагалі з списків, бо, на мою думку, це спонсорування війни, і я дуже, дуже погано відношусь взагалі до людей, які продовжують прослуховувати російську музику і взагалі російський контент. Така ж сама історія. Просто перестала слухати російську музику. Я завжди була російськомовна і навіть симпатизувала, але пробачте, після 22-го я зовсім російську мову не виношу, музику не виношу, пробачте, я її не хочу чути. Музика, вона ж без різниці, хоч це війна, хоч не війна, просто хто ісполнитель цієї музики, Тарас, і що там за текст в цій музиці, це два. Це як математика, от яка різниця, да? Математика, вона і в Африці математика. А якщо сама просто мелодія, то без різниці, яка вона, хоч російська, хоч італіянська, хоч китайська. Для мене, звісно, українська рідніша. І ще зараз українські пісні, які чутно, раніше наші українські пісні, російська музика забивала. А зараз їх чутно, вони дійсно дуже гарні. Для мене краще, звісно, українська. Повністю перестала її слухати. Виявилось, що листів просто перейшла, шукаю якісь українські аналоги або іноземні. Негативно. Я нічого не слухаю. Мені їхній акцент визиває тільки огиду. Я не розумію тих людей, які просто сидять вдома і мовчать. Я їх не розумію. Вони зі своїм мовчанням вони провокують цю війну. Вони, мабуть, не розуміють, як нам погано, і що їх це може також коснутися. Я вважаю, що російську музику з часів 14-го року та більше слухати не треба, бо це музика ворога. І кожна людина, яка продовжує слухати російську музику, платить налоги там. І не треба це робити. Наприклад, я слухаю ще із російськомовних виконавців Кіш. Ну, так сталося, що він загинув у 14-му році. Інших виконавців, які вже після 14-го року продовжують виступати в Росії. Я її просто перестала слухати і всю видалу. Були деякі виконавці, які мені подобались, але потім вже все. На другий чи третій день війни я все видала зі своїх всіх акаунтів. Навіть декого з українських виконавців, які дуже змінили свою позицію, я теж перестала слухати.